Дніпровському металургійному заводу на постійну роботу потрібні машиністи крану, оброблювачі поверхневих дефектів металу, електромонтери, слюсарі-ремонтники. Висока і своєчасна заробітна плата, соцпакет, телефони та адреса на екрані. Кондитерський цех «Нонпарель» відкриває вакансії кондитера, кондитера-текстовика, кондитера-пічника, вантажника. Гнучкий графік роботи, доброзичливий колектив. Телефонуйте 097 703 15 19. Сервісний центр «Автомаз Україна» по ремонту вантажних автомобілів запрошує на постійну роботу автослюсаря, агрегатчика, пневматика, гідравліка. Довідки за телефоном 063 454 65 97. Стабільні європейські компанії потрібні водії категорії «С» є з досвідом роботи, відрядження до Європи, офіційне працевлаштування, гідна заробітна плата. Телефонуйте 063 461 53 40. Підприємство з переробки олійних культур запрошує на роботу зварника ручного зварювання, слюсаря-ремонтника, слюсаря з КВП, операторів виробничих ліній. Телефон 097 415 61 89. Кондитерська фабрика «Квітень» запрошує на постійну роботу начальника відділу якості, головного енергетика, водіїв категорії «Б», «С», експедитора, кондитера, вантажників. Місто Дніпро, вулиця Руденко, 67А. Телефонуйте. Кондитерський цех «Нонпарель» відкриває вакансії кондитера, кондитера-тістовика, кондитера-пічника, вантажника. Гнучкий графік роботи, доброзичливий колектив. Телефонуйте 097 703 15 19. Для будівництва та капремонту автодоріг підприємство запрошує майстрів та виконробів, грейдериста, каткістів, машиніста, асфальтоукладача, дорожних робітників з досвідом роботи, офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет. ДМЗ запрошує до групи безкоштовного навчання з професії машиніст крану металургійного виробництва. Гарантуємо оплачувану відпустку та лікарняний лист, офіційне працевлаштування, заробітна плата від 15 тисяч гривень. Компанія «Стеко» запрошує на роботу робітників на виробництво, водіїв категорії С1 та Е, вантажників, автослюсарів. Висока заробітна плата, доставка службовим транспортом. Телефонуйте 098 055 22 11. Мікрокредитна компанія «Ваша готівочка» запрошує співробітників. Пропонуємо офіційне працевлаштування, гідну та стабільну заробітну плату, дружній колектив. Довідки за телефоном 0800 500 660 або на сайті вашаготівочка.ua. Національний виробник запрошує на роботу конструктора меблів, швачку, закрійника, електрогазозварника, оббивальника меблів, фахівців з металу, вантажника, робочих на виробництво, технолога, столяра. Висока заробітна плата, зручний графік роботи, доставка службовим транспортом. Телефонуйте. СТО М16. На постійну роботу потрібен автоелектрик з досвідом роботи не менш 3 років. Висока заробітна плата. Телефонуйте 067 632 88 82. М'ясна фабрика «Фаворит Плюс» запрошує на постійну роботу укладальників-пакувальників, обвалювальників та жилувальників, прибиральників, вантажників та інших спеціалістів. Телефон відділу персоналу 733 42 63. Мережі магазинів «Віна Міра» на постійну роботу потрібні продавці-консультанти, вантажники-охоронці. Контактний телефон 066 326 87 33. М'ясна фабрика «Прем'єр» прийме на постійну роботу фахівців на виробництво з виготовлення ковбасних виробів, а також продавців, експедиторів, вантажників-комплектувальників, прибиральниць. Безкоштовне харчування, соцпакет, гнучкий графік роботи. Дніпропетровський стрілочний завод запрошує на роботу кваліфікованих слюсарів-складальників, операторів верстатів з ПК, фрезерувальників, ковалів-штампувальників, свердлувальників, стругальників. Приєднуйся до дружної команди професіоналів. Компанія «Транслогістик» запрошує на роботу автослюсарів вантажівок, комірників, механіків з випуску автомобілів. Телефонуйте 050 370 6000.
ДТС, інтернет Дніпропетровська, кабелі, 100% оптоволокно, проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу, безкоштовні Wi-Fi зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС, інтернет нашого міста.